Ковзани, лід та сімейний настрій. Саме у такій атмосфері льодова арена приймала відвідувачів, захисників України та членів їхніх сімей. Сергій – боєць АТО. Сьогодні він прийшов на ковзанку разом із донькою Софією. Чоловік каже, це гарний спосіб відпочити, особливо у День Святого Валентина. Це знаково і шикарно. Я думаю, настроєння буде дважди хороше. А от Софія ще й професійно катається на ковзанах, маючи 9 років досвіду. Каже, за нагоди не проти допомогти та навчити. Приходіть на лід, допоможе чоловіку встати на коньки, ну так як це. Я вважаю, що це добре. Кілька миттєвостей, льодовий комбайн закінчує свою роботу і починається сеанс. Більше десятка людей виходять на ковзанку та роз'їжджаються в усі боки. І поки Софія вимальовує пірует за піруетом, хтось тільки навчиться триматися на лезах і не відходить від бортику. Особливо серед усіх виокремлюється ось цей хлопчик. Йому не так багато років, але він вже може дати фору будь-якому затятому фігуристу. Такі заходи вкрай необхідні для бійців. Вони поєднують їх та родини ще міцніше, дозволяють випустити емоції. Не всі бійці, котрі вийшли на лід арени, стояли на ковзанах більше пари разів. Але тут у них є змога навчитися чомусь новому для себе. Це те, що вириває їх із сурових будней. Це те, що дарить настроєння, емоціональне таке... позитивне мероприятие. А поки бійці вчаться, їхні родичі насолоджуються катанням і кажуть, що їм дуже подобається. Емоції дуже класні, тому що перший раз стала на коньки. Поки весь повноцінно не можу кататися, навчусь. Організатори стверджують, проводитимуть такі заходи і надалі. А коли потепліше, розпочнуться і спартакіади, і футбол, і багато іншого. Артем Росінський, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».